Доброго ранку. Дозвольте представити до нашої студії. Завітала Марія Міщенко, приватний нотаріус. Так? І перше запитання, я думаю, що воно буде логічне. Що таке заповіт? Та? І хто його може скласти? Тому що цифри вражають. У нас 20%, за кордоном 80%. Так, може, варто розібратися, що ж це воно таке заповіт? Потреба чи забаганка? Що це таке? Заповіт – це особисте розпорядження особи на випадок її смерті, в якому вона визначає, яким спадкоємцям, які її права, можливо, навіть обов'язки, перейдуть після її смерті, можливо, в якому вона зробить якесь розпорядження своїми там цінними паперами, моментом або ритуалом поховання, або покладе на спадкоємців якісь обов'язки. Тобто це той документ, який особа залишає на випадок саме її смерті. Угу. І який буде розкриватися вже після її смерті, і вже буде нотаріус визначати, які саме права, а можливо й обов'язки, будуть спадкуватися тими особами, які вказані у заповіті. Як правильно скласти заповіт? Що для цього необхідно? От яка це процедура? Потрібно додержуватися законної процедури. Це може скласти заповіт фізична особа будь-якого віку, але вона вже повинна бути повнолітня, тобто з 18 років, і також обов'язково мати повну цивільну дієздатність, тобто бути психічно здоровою, не мати жодних обмежень, не бути визнаною недієздатною особою, звернутися до осіб, які мають право посвідчувати заповіти. Загалом, як правило, це нотаріуси, але у деяких в окремих випадках це можуть бути і посадові особи органів місцевого самоврядування, наприклад, у селах, селищах, де немає нотаріусів. Або це можуть бути капітани морських суден або начальники експедиції, наприклад, якщо особа знаходиться десь у місці, де немає так ні нотаріусів, ні посадових осіб органів місцевого самоврядування. Також потрібно постійно враховувати особливості, можливо, і навіть фізичні особливості такої людини. Наприклад, якщо людина не може самостійно підписати заповіт, це ще не означає, що вона не вправі його скласти. Потрібно просто запросити незацікавлену особу, також з повною цивільною дієздатністю, яка у присутності людини, у присутності нотаріуса підпише цей заповіт. Тобто ця людина може бути не нотаріусом, правильно я зрозуміла? Обов'язково не нотаріус. Тобто це може бути там подруга якась, так, подруга, так, або сусідка. Із родини. Це може бути, наприклад, спадкоємець за законом, коли заповіт складається на іншого спадкоємця або на сторонню взагалі особу. Що можна передати в спадщину за заповітом? За заповітом можна передати будь-які права, обов'язки, майнові права, які можуть переходити до інших осіб. Ну, наприклад, не можна передати особисті немайнові права, там ім'я, прізвище, не можна передавати обов'язки щодо, наприклад, намалювання картини, тобто це особисте право особи, яке від неї невід'ємне. Тобто, а все інше, в принципі, можна передавати за заповітом як фізичним особам, так і юридичним. Спадкоємцями можуть бути і фізичні особи, які зачаті за життя спадкодавця, народилися після його смерті. От, знаєте, мені зараз так не спало думку, чому лише 20% у нас складають заповіт? Можливо, ми чекаємо того моменту, коли мені там буде за 70, чи, да? А в 20 можливо, років так. Ми про це не замислюємося, бо, може, хочемо ще там більше-більше чогось наробити. Це так чи може, ні? Ще немає майна, може, наприклад, ще немає хтось майна. Вважає, що ще не заробив, значить не буду складати заповіт. Можливо, певна чомусь у людей похилого віку є певна думка, що заповіт обов'язково оспорюється. Тобто, якщо це договір дарування можна зробити, то він не буде оспорюватись. А от якщо заповіт, обов'язково родичі потім між собою будуть ділити майно. Багато сварок. Насправді, я не можу сказати, що заповіт так легко у судовому порядку оспорити. Звісно, визнати недійсним. Звісно, можна спробувати. Спадкоємець, який вважає, що його якось обділили заповітом, він може спробувати.
Але визнати заповіт, це, по-перше, потрібно довести, що, можливо, людина була недієздатна, обмежено дієздатна, або вона взагалі не розуміла значення своїх дій. Але так? Для цього є нотаріус, який це з'ясовує перед тим, як посвідчити заповіт, або інша особа. Наприклад, якщо людина під впливом помилки, оману робила заповіт. Але це також, мені здається, не так же і легко у судовому порядку доказувати. Ну так, я знаю, що судові справи інколи тривають і 10 років, і вже вмирають ті, хто мали отримати, вибачте, цей заповіт. Тобто така справа бентежна. От знов таки продовжу думку щодо того, що там ми в 70 років складаємо заповіт. Чи можна декілька заповітів? От в 30 років я складу, щось там іще заробила, внесу корективи. Звісно. Скільки ми можемо заповітів? Взагалі, також існує думка, що потрібно вказувати у заповіті те майно, яке існує на дату складання заповіту. Але це неправильно. Можна вказати будь-яке майно і навіть те, яке буде в майбутньому, не конкретизувати його. Це вже буде видно, коли буде відкриватися спадщина. Можна робити безліч заповітів, але краще не так часто. Все ж таки, кожного разу, коли людина робить заповіт, вона скасовує попередній повністю або у тій частині, в якій він їй суперечить. Наприклад, якщо перший заповіт був там на все майно, а другий заповіт на конкретну квартиру, то ось другий заповіт буде діяти щодо квартири, щодо іншого майна буде діяти перший заповіт. Можна просто скасувати заповіт, можна скласти новий заповіт. Тобто це не забороняє людині розпоряджатись своїм майном, розпоряджатися на випадок своєї смерті. Навіть якщо людина в заповіті вказала конкретне майно, це не означає, що вона до смерті не може його продати, подарувати, робити все, все, що завгодно. Я думаю, доречно, декілька запитань від наших глядачів. Да, ми зібрали, я не буду називати ім'я, просто коротенько питання-відповідь. Якщо померла особа за життя, склала декілька заповітів, да, ось бачимо та ситуація, що не скасовано було, який заповіт буде діяти? Буде діяти, як правило, останній заповіт, але ж знову таки потрібно дивитися на те, яке майно було заповідано. Тобто може бути декілька заповітів, але на різне майно будуть діяти всі три. Як правило, останній скасовує попередній. І якщо у судовому порядку останній заповіт визнається недійсним, то попередній при цьому не відновлюється. Якщо не доведуть у суді, що останній заповіт був вчинений особою, яка не розуміла значення своїх дій, або під впливом насильства. Так. І ще маємо одне запитання. Так коротенько, був брат і сестра. Брат доглядав за батьками, вони померли, а заповіт сестрі. Безумовно, брат незадоволений, хоче якимось чином це оскаржити. Чи має він шанси на успіх? І чи варто взагалі це робити? От як довести? Що? Чи варто це робити? Однозначно я не можу сказати. Порада чи має ваша право на успіх? Принаймні, у законі написано, що особа може бути, спадкоємець може бути усунений від спадкування, якщо він там своїми діями якимось намагався не дати людині скласти заповіт або своїми діями шкодив здоров'ю чи навіть життю спадкодавця. Також можна врахувати те, що ось цей брат доглядав і якусь частку і йому, але це вже на розгляд суду буде. Тобто я не можу сказати, як це буде справи. І ще одне останнє коротеньке запитання. У людини померли батьки, і вони не залишили заповіту на майно і нерухомість. Є лише заповіт бабусі оцим батькам, які померли. Як бути далі? Якщо ці батьки померли раніше бабусі, то тоді... Після, я так розумію, що після бабусі померли. Вони. Після. Ну, дивіться, якщо до бабусі, то немає спадку ємців, які б закликалися до спадкування за цим заповітом. Якщо після, потрібно дивитись, коли саме. Можливо, вони прийняли спадщину фактично, наприклад, якщо вони проживали. Якщо можливо, пройшов невеликий термін, то ось ця онука бабусі, вона може претендувати на спадкове майно, але потрібно дивитись, в яких саме там ситуаціях чи має право дійсно. Я вам гарно дякую. І от дуже, як ви думаєте, чому у нас лише 20% громадян? Чи буде у нас 100%, як США? От ваша думка, і ми завершуємо. Моя думка, те, що я говорила, по-перше, особи, можливо, думають, що потрібно це робити вже тоді, коли є майно, а не
просто на майбутнє. Uh-huh. Також те, що дуже інколи багато людей переймаються тим, що заповіт можна оспорити. Не знаю, чому така практика пішла, але насправді з практики говорю, що ні, не так легко. Тобто більше складають або договори дарування, наприклад, або вже просто спадкування за законом. Також третя причина – це те, що у нас є коло осіб, які мають право спадкувати за законом. Як правило, багатьох людей це влаштовують, тому що це і є ті близькі рідні люди, яким вони б хотіли залишити своє майно. Дякую вам. Я думаю, що варто на цю поставити тут крапку. Марія Міщенко, приватний нотаріус, була у нас в гостях. Розбиралися як могли, відповідали на всі питання, що могли. Далі все залежить від вас.